головних атрибутів новорічних та різдвяних свят є прикрашена ялинка. Тож, наголошують рятувальники, треба приділити особливу увагу пожежній безпеці зеленої красуні. Незважаючи на зусилля нашого головного управління в напрямку запобігання надзвичайним ситуаціям, статистика по області нас бажає бути краще. Тому змодельована житлова кімната, в якій ми недоліки спеціально зробили, недоліки в протипожежному захисті. Зокрема, ялинка в нас встановлена не на стійкій основі, вона просто сперта на стіну. Подовжувач, який знаходиться, в якому пошкоджений. Також цей подовжувач, він є не сертифікований. На ялинці розміщений бумажні вироби, сніг разом з такими виробами, що категорично заборонено. Під час пожежі це може відразу спалахнути повністю вся житлова кімната. Саме тому це і заборонено. Також, якщо ми включимо в цей несертифікований подовжувач безліч виробів, він також може призвести до короткого замкнення електромережі. Недотримання громадянам елементарних вимог безпеки, нагадують рятувальники, є причинами виникнення надзвичайних подій, зокрема, загорянь ялинки під час святкування. Якщо новорічне дерево загорілося, необхідно дотримуватися такого алгоритму дій. Вжити всіх заходів задля евакуації людей, які знаходяться у приміщенні. Зателефонувати до служби порятунку за номером 101. У випадку загоряння електрогірлянди негайно виняти із розетки вилку електроприладу чи вимкнути автоматичні запобіжники, викрутити пробки в електрощитовій. Повалити ялинку на підлогу, щоб полум'я не піднімалось вгору. Можуть зайнятися шпалери та штори. Накинути на неї ковдру, використовуючи вогнегасник, спробувати ліквідувати загоряння. Синтетична ялинка горить швидше, при цьому матеріал, з якого вона виготовлена, плавиться і розтікається, виділяючи отруйні речовини. Гасити водою полімери, які горять небезпечно, адже можливе розкидання іскор і розплавленої маси. Тож, не торкаючись до палаючої синтетичної ялинки, руками необхідно накинути на неї цупке покривало і по можливості засипати піском. Важливо також не відчиняти вікна та двері, оскільки протяг збільшує інтенсивність полум'я. Якщо загасити пожежу неможливо, слід щільно зачинити двері в кімнату, де виникла пожежа, і поливати їх ззовні водою. Саме виконання таких дій у випадку загоряння ялинки, запевняють фахівці, допоможе уникнути поширення вогню на більш значну площу та швидко ліквідувати пожежу.